Дізнавшись, що незабаром на їхню родину чекає поповнення, Джон Ледженд і Крісі Тейгін вирішили переглянути житлові умови. Пара не тільки змінила адресу, а й узбережжя. Із прохолодного Нью-Йорка, де вони мешкали у квартирі-студії, знаменитості перебрались до сонячного Лос-Анджелеса, придбавши будинок із 8 спальнями. Чи не став переїзд на заваді творчим планам Ледженда, ми розповімо у нашому наступному сюжеті, де також поділимось звісткою від Сі. Після 5 років відчайдушних спроб 37-річний Джон Ледженд і його дружина Крісі Тейгін нарешті чекають на первістка. Натхнений цією подією, музикант навіть створив повільну баладу «Under the Stars». Я хотів написати пісню, яка буде об'єднувати людей. Уся ідея в тому, щоб дарувати красу і любов, поділився в інтерв'ю Ледженд. Його творчого запалу вистачило на більше, ніж один трек. Як стало відомо, наразі володар Оскара працює над новим альбомом, який побачить світ уже цього року. Я проводжу багато часу у студії з дуже талановитими музикантами. Сподіваюсь, у нас вийде щось дійсно прекрасне, розповів Джон. Думаю, платівка буде готова через декілька місяців. Я планую презентувати її влітку, може, на початку осені, але точно цього року. Нагадаємо, останній студійник Ледженда «Love in the Future» вийшов у серпні 2013-го. А от до виходу нового студійника Сії залишились лічені дні. Платівка «This is Acting» потрапить на полиці крамниць 29 січня і стане 7-ю у дискографії артистки. Її попередник альбом «Thousand Foam Sophia» побачив світ у липні 2014-го і отримав безліч схвальних відгуків. Особливість лонгплея «This is Acting» у тому, що він складається з матеріалу, який відкинули інші музиканти. Кому саме мала дістатись презентована сьогодні композиція «Unstoppable», Сія залишила у таємниці, тож одразу після релізу у мережі почались жваві обговорення. Лідером серед припущень користувачів стали Кеті Перрі і Майлі Сайрус. Наразі місіс Фуллер зайнята не тільки випуском нового альбому. Як стало відомо, вона створила композицію «Angel by the Winds», яка увійде до саундтреку документальної стрічки «Богиня полювання на орлів». Про першу за 2000-річну історію Монголії дівчину-мисливця на орлів.